Чужого горя не буває, лише добром зріє душа людини. Літній вернисаж продовжив серію благодійних заходів, мета яких – допомогти дітям, батьки яких загинули в АТО. Ця виставка спрямована більше на підтримку художників, особливо тих художників, які взяли участь в попередніх виставках, кошти з яких збиралися на допомогу дітям. 9 дітей отримали допомогу завдяки нашим полтавським художникам. Пейзажі, натюрморти, жанрові картини, абстракції і навіть карикатури прикрасили затишний виставковий зал Свято-Успенського кафедрального собору. Тут панують мир і спокій, високе духовне піднесення. Проте кожен художник і відвідувач виставки добре розуміє, що там, на сході нашої країни, продовжують гинути українські вояки, залишаються сиротами діти. Цей біль не вщухає, і лише людська небайдужість може хоч трішки зменшити розпач від тих втрат. На сьогодні та акція «Допомога дітям» у нас продовжується. Ми відкрили другу залу виставкову, і там на сьогодні триватиме постійно, можливо, і навіть до кінця цієї війни, виставка полтавських митців, але ми запрошуємо і Київ, навіть до нас ось з Києва скоро привезуть роботи для такої акції виставки, в допомогу дітям загиблих в АТО. 50 творів мистецтва представлено на виставці «Літній вернисаж». На акцію відгукнулося чимало митців. Серед них і молодь, і старші за віком художники. А об'єднало усіх одне – бажання допомогти, небайдужість до людського горя. Відповідь така для художників, щоб трошки підтримати, можливо, їх теж, бо мистецтво, я розумієте, потребує постійно підтримки. Держава не так активно, на жаль, турбується, тому будемо допомагати один одному. Творчі доробки полтавських художників та майстрів ужиткового мистецтва презентують сучасну українську культуру, яка ґрунтується на давніх традиціях нашого народу, принципах добра і справедливості.